Не так давно Україна культурна відзначила 170-річчя із дня народження Михайла Старицького. До святкування ювілею долучилися й бердичівські бібліотекарі. Запросивши до себе аматорський учнівський театр «Сузір'я» з першої школи, вони провели літературно-музичну годину, присвячену творчості відомого українця. Занадто вже багатьох людей кажуть, слово «класик» здатне ввести у стан ступору. Класик звикли майже усі, значить, нудне і багатотомниками. Але це ж не зовсім відповідає істині. Тенденція, що класик він такий неживий. Тому наша задача, ми хотіли показати його як живу людину, з його турботами, його радостями, його бідами, його непростою долею. І як творча особистість, як геніальна людина, він такий різний, в нього така доля важка, складна, тому він сучасний, але пройшло 170 років і треба було трошки приблизити його до нашого часу. Тому ми шукали матеріали, про які раніше взагалі нам не розповідали, які замовчувались трошки. Час настав, і блискавицею спалав в твоїх очах огонь от муки. Свої знеможені руки кругом мене ти обвела. І тяжко, тяжко заридала. Моя ти зноре. Чи ти знала, як та сльоза мене пекла? Він із повагою ставився до молоді і багато писав для неї. Був відомий своєю пейзажною лірикою і лірикою інтимною. Поет за Старицьким мав охороняти і виражати інтереси народу, а у разі потреби – змінити лаври на терен. І знову щодо стереотипів. Композиції класиків часів головного героя літературно-музичної години – це не обов'язково сумні й довгі арії з опер. Напевне, мало хто знає, що один із символів української пісні – «Ніч, яка місячна» – належить перу сам Старицького. Та не лише як автор віршів залишив він слід в українській культурі. Його знають як прозаїка, перекладача, драматурга, організатора одного з перших професійних театрів. А ще Старицький займався переробкою творів. Хтось вважав це чистої води плагіатом, хтось – творчим переосмисленням вже написаного. Як би там не було, та завдяки одній з таких переробок і понині вся Україна сміється над намаганнями безпринципного і легковажного Голохвастова погнатися одразу за двома зайцями. Душа моєї візові так і клікати. Рішайте судьбу мою нещасну. Прошу вас руку і серце. Ой, мама моя, я так стривожена. Молоді барышні так конфузно. Я вас, ви знаєте, чи ви мене не обманюєте, чи любите? Я ще молода, але знаюся цим ділі. Зато я знаю. А якщо ви мені не вірите, так знайте же, що я рішительно нікого не любив, не люблю і не полюблю. А крім вас, звісно. Нерідко із запозиченого Старицьким сюжету виростав цілком оригінальний твір, розповідають фахівці. Не доклади автор зусиль і таланту, не дізнався б шанувальник драми про трагічну історію кохання, що коштувала життя учасникам не зовсім звичайного трикутника. У ньому циган Василь розривався між палким коханням до української дівчини Галі і не менш гарячими почуттями до одноплемінниці Ази. Мова йде про відому багатьом циганку Азу. Ох, Азо, яка ти прекрасна, я твій. Мій. Твій навіки. Не вірю, не вірю. Знов одуриш, покинеш втретє. Рабом буду. Не то слово, собакою приховане на ланцюзі. Твоє дихання ловитиму. Убий, жінко і дитину. Азо. Убий! Як людина, яка напряму займалася театральною діяльністю, Старицький, скоріш за все, лишився б задоволений грою артистів «Сузір'я». Ті у більшості зізнаються, зображувати героїв п'єси було неважко. Самі такі. Насправді мені було неважко грати цю роль, тому що десь чимось ця дівчина, ця героїня схожа на мене. І тому мені було неважко входити в цю роль, і мені було навпаки цікаво. Цей молодий хлопець дійсно нагадує мене. Такий веселий, жартівливий. Я перетілюся в цю роль, можна сказати, недовго, завдяки постановам і натякам мого керівника. А плануєш свою, дійсно своє майбутнє пов'язати з акторством, можливо? Я замислююся над цим запитанням, але я хочу сказати, хай на все буде повнота часу. Владиславі Шатило, точніше виконуваній нею ролі головної циганки, повірив би, здається, сам Станіславський. Колись стару циганку підступно обманув пан, і з тих пір вона була твердої думки. Справжній циган має бути поруч лише з жінкою своєї крові. Потім одня мою дитиночку, одня мою кровиночку, а мене? Мене, як не потрібно, за косу, та й викинув з двору! Пес люди!
Я завжди виконувала гумористичні ролі, так? Я завжди була мамою, але я ніколи драматичні ролі не грала. І це для мене було тяжко, тому що я не маю своїх дітей. Я не знаю, як мати переживає, як син, коли він уходить від неї. Так для мене було важко. Я входила в роль майже місяць. Але в мене це вийшло. Лишається сподіватися, що любов акторів Сузір'я до театру не призведе до сумних наслідків, як призвела до них Михайла Старицького. Людина, яка дарувала іншим чудові ролі, сама не впоралася із роллю утримувача театру. Закінчилися гроші, а разом із ним – дружні стосунки з акторами-корифеями. Хто знає, пережила б таку втрату інша людина, але Старицький зміг повстати з попелу. Він би й сам намагався упіймати водночас не одного зайця. Від нього пішли досвідчені й маститі, але залишилися молоді та завзяті. Театр і драматургія Старицького не померли, збагативши українську культуру безцінними скарбами.